були державницькими і обов'язково, щоб вони були проукраїнськими. Тільки в такий спосіб ми можемо щось зробити. Спеціально оте сторінка в Фейсбуці, яку ми створили і назвали «Штаб зміни влади України» в Україні, ми не реєструємо ніяку громадську організацію і не збираємося. Ми не реєструємо ніяку політичну партію і цього не буде ніколи. Це є просто, скажімо так, віртуальний спосіб об'єднати всіх під спільну ідею, достукатися до кожного голови кожної політичної партії громадської організації. Ті 7 пунктів, про які ми говоримо, перше, найголовніше, це, звичайно, пакет рішень про імпічмент президента. Тому що інакше ніяк. До речі, цей пакет рішень ми повинні простимулювати Верховну Раду прийняти, принаймні постаратися, докласти максимум зусиль до 28 березня. Тому що потім, згідно Конституції, робити імпічмент, відправляти у відставку президента вже не можна, тому що лишається менше року до чергових президентських виборів. Тому часу у нас зовсім обмаль. Наступний цей пункт – це скасування депутатської недоторканності одразу, щоб туди не йшли ховатися від кримінальної відповідальності бандюки і олігархи. Не так, як пропонує нам так званий наш президент в 20-му році чи в 30-му році, а одразу, як тільки проголосували. Наступний пункт – це прийняти закон про антикорупційний суд і прийняти так, не так, як вони там пропонують з різними змінами, доповненнями і так далі, а так, як вимагає народ, щоб закрути оце коло НАБУ, САП, і щоб був антикорупційний суд. Наступна вимога від Верховної Ради, щоб вони це проголосували, це заборона платної політичної реклами. Щоб нас не дурманили цукерками Рошен, отам от з екранів телевізорів. Щоб нам Медведчук не розказував, що він там когось з полону вивів. А насправді за нього вся війна і почалася. Щоб нам не брехали там хтось, хто буде з екрану проплачений виходити. А щоб коли будуть відбуватися чергові вибори, є політична партія, є організація, є кандидат, який висувається на вибори. По жеребкуванню кожні отримали по 10 хвилин часу чи по 30 хвилин часу, але щоб це було рівно. І всі вони виступили, і народ побачив не красиві фантики з київського торту, а дійсно хто чого вартий і в кого є яка програма. Далі, наступне, це обов'язково новий склад ЦВК. Тому що ми зараз бачимо, що у оцих ахідовських її компанії маєтки крутіше, ніж Білий Дім у президента Сполучених Штатів. Всі це бачили в інтернеті і знають. Наступне, героям слава, наступне, це обов'язково прийняття нового закону про вибори і скасування мажоритарки. Тому що через мажоритарку, через тотальну збідність нашого народу, люди, взявши той десь шмат ковбаси, маючи совість, йдуть і голосують, кажуть, ну я ж взяв, мушу тепер проголосувати. Тобто ми повинні створити, тобто Верховна Рада повинна створити відповідні умови для того, щоб народ міг без впливу максимально, не заангажовано, не зомбовано, а свідомо йти робити вибір тих людей, які повинні вивести країну з тої ситуації, в якій в нас зараз знаходиться. Ну і, звичайно, сьомий пункт – це як вінець всьому. Ну, паралельно я говорю, що в нас є питання по, звичайно, що по відставці генпрокурора, до речі, за вказівкою якого відкрито кримінальну справу особисто проти мене, за те, що я медведчуківців вигнав з Конотопа і не дав їм привести той референдум, який вони хотіли зробити. Кримінальна справа, і зараз повністю всіх моїх друзів оточення тягають до генпрокуратури, в обласну прокуратуру на допити з цього приводу. І кажуть, а ви скажіть, що Семенихін щось там давав вказівки якісь незаконні, ми його прикриємо. Розумієте, хто це, хто стоїть на захисті Медведчука? Ось, той, хто голосніше за всіх кричав про Майдан, до речі, сьогодні чергова річниця України без Кучми, він тоді теж там приймав участь і дуже красиво виступав, а тепер захищає антиукраїнські елементи. І сьомий пункт, як вінець цьому всьому, це постанова Верховної Ради про саморозпуск. Вони голосують це все за 10 хвилин, що ми зараз проговорили, саморозпуск, і потім хай пробують вийти. Народ випустить їх, випустить, не випустить, то вже хай люди розбираються. Тому що народ є джерелом влади, і народ вправі спілкуватися зі своїми, так би мовити, народними обранцями. Товариство, це є ті пункти, це є ті вимоги, під які особисто як проста людина закликає об'єднатися всіх. Незалежно від політичного спрямування, але умова обов'язкова, щоб це спрямування було саме проукраїнське.
Я не говорю зараз ні про яких політиків, ні про які організації, я говорю про об'єднання. Якщо є представники тут якихось громадських організацій, спілок ветеранів російсько-української війни, якщо є бажаючі зараз виступити, у нас є час. Нам все одно до 11, як мінімум до 11 години тут потрібно знаходитися. Паралельно я зараз зроблю оголошення, покажу кількох людей, до яких я дуже прошу всіх підходити і залишати свої контакти, щоб ми могли потім не тільки мережу Facebook, а й могли потім зробити якісь зустрічі і скоординувати свої дії на місцях. Тому що сьогодні у нас це перші наші такі організаційні, мобілізаційні збори. Нам треба буде зробити зараз це на місцях і на місцях об'єднати спілки ветеранів АТО, громадських активістів, представників місцевих осередків політичних партій. Товариство, я зараз передам слово. Є бажання сказати? Да, я зараз передам слово людині, будь ласка, послухайте. Я зараз визначу людей, які будуть записувати ваші контакти, хто з якої області приїхав, з якого міста приїхав. Будь ласка, ми буквально з наступного тижня, я особисто зможу з кінця наступного тижня, будемо їздити по областях, по містах і будемо проводити такі зібрання на місцях. Тому що часу у нас мало, до 28 числа. Влада не реагує на всі решта вимог, те, що ми ходили, говорили. Треба вже діяти. І діяти треба конкретно. Дякую за увагу, буквально кілька слів, і зараз я знову візьму мікрофон, визначу людей, до яких я прошу потім всіх підходити і реєструватися. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дякуємо Артему за ініціативу, яка нас зібрала сьогодні тут. Дякую нашим активістам руху нових сил, які тут доєдналися. Дякую, безумовно, всім, незалежно від політичних прапорів, поглядів і віросповідання. Дорогі друзі, сьогодні унікальний день. І сьогодні він унікальний з двох причин. З одного боку, ми бачимо пророче справдження того, що писав пророк. І з другого боку, ми бачимо, подивіться навколо, кордони поліції, які нас до цього не хочуть пускати. Це до чого ж ми, друзі, дожилися, щоб в своїй країні не могти підійти до пам'ятника Тарасу Шевченка, просто покласти квіт? Від остраху Порошенка, від їхнього остраху, від просто знаходження поруч з людьми. Що зараз буде відбуватися, друзі, і що відбувається? Відбувається кілька речей. Перше, це залякування. Залякування через спробу викрадень, кримінальних проваджень, фізичної розправи. Це базис, через який хочуть просто переламати нас через коліно і сформувати нові правила гри. Вони фактично їх зараз, можна сказати, сформулювали. Це раз. І друге, це буде відбуватися тотальна дискредитація. І що цікаво, друзі, про це теж Шевченко писав. Я хочу процитувати слова Шевченка з поеми, з вірша «Холодний Яр». Вірш іде українською мовою, але там є така цитата. «Гайдамакіні воїни, розбойники вори, п'ятно в нашій історії». І відповідь – «Брешеш, Людоморе». Зараз буде відбуватися тотальна дискредитація, хлопці, нас. Всі, хто бере участь в протестній дії. Але в цьому ж вірші і є відповідь на це питання. За святую правду волю розбойник не стане. Тому, друзі, ми за правду. Зараз дві речі, на яких ми маємо бути сконцентровані. Ми маємо бути єдині, як ніколи. Тому що, власне, окрім дискредитації, залякувань, буде величезна кількість спроб нас розсварити між собою, знайти безліч протиріч. Ми цього не повинні допустити. І друга річ, ми повинні не втрачати надію, не опускати руки, не боятись виходити на різні форми протесту. Що кому ближче? Кому мирні марші і масові акції протесту, кому інше? І закінчити хочу, надихаючи надію, теж словами Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, з вами правда, з вами воля і воля свята. Слава Україна! Героям слава! Ми це робимо і боремось, і будемо боротися. Нас не залякати. Товариство, тут є у нас двоє дівчат. Одна в синій курточці, друга в чорній клітинку. Дівчата, дівчата, Наталка, підійдіть сюди, я зараз вигляньте на них. Оце ті, хто буде без реєстрації. Підійдіть сюди, щоб вас теж побачили.
Дивіться, оце двоє дівчат. Ті, які ведуть реєстрацію. Вони зараз будуть стояти тут біля прапорів, ось сюди. Я дуже прошу, громадська організація, я знаю, з Херсона хлопці приїхали. Я знаю, з Вінниці хлопці приїхали. Будь ласка, підходьте, тому що я сам особисто підійшов, не можу всі контакти записати. Я думаю, що 9 березня, день народження Шевченка, завжди, ще при радянській владі, це був такий місце, де вільні люди говорили свою позицію громадянську. І зараз так само в Україні не все гаразд. В Україні так само на сьогоднішній день. Ігор Мазур. Зараз кілька слів скажу. Добре. Легендарна людина насправді. Браво! Сімнадцять років назад в цей день була акція «Україна без Кучми». На той час Порошенко був один з засновників партії регіонів. Медведчук на той час був представником президента Кучми в Верховній Раді. Там багатьох можемо ще перечислити, які були тоді при владі і зараз залишаються при владі. 17 років пройшло. Що говорити за ці 17 років? За останні 4 роки тисячі патріотів загинули на війні. Тут є хлопці в формі, є дехто хлопців, які пройшли війну і не в формі. І вони чудово знають, що для цієї влади наше місце на фронті. Вони б хотіли, щоб ми були на війні. Сиділи в окопах, нам казали, спостерігайте, нам казали, не провокуйте. І тут вони, за нашою спиною би, далі дерибанили те, що ще не дерибанили. Фури рошенівські їхали би в Росію, чи там просто Ліпіська фабрика працювала би і заробляла би мільйони для свого хазяїна. Аваков, який проходив по різним кримінальним статтям, в тому числі хлопці з поліції, і по під Росії проходив. І ті кримінальні справи, той самий ОБОП розформували, тому що там матеріали зберігалися про його кримінальні ці злочини. Який ховався в Італії не тому, що він був великий політичний борець з режимом Януковича, а тому, що на нього був реальний кримінал. І оці люди зараз вирішують долю України. По їхній команді хлопців, бійців ставили на коліна. Ставили на коліна ті, які в Маріїнському парку, на Грушевського, на Інститутській по шестеро, по семеро одного добивали. З тих майданівців, справжніх хлопців. 17 років назад тут нас не пускали, тоді Кучма клав квіти, нас не пускали. Сюди були сутички, заарештували кілька десятків хлопців. Ми пішли тоді до Міністерства внутрішніх справ вимагати, щоб їх відпустили. Нам сказали, йдіть на Майдан, там їх вже повезли відпускати. Йшли на Майдан і була бійка біля адміністрації. Потім кілька сотень хлопців були заарештовані. Тут мають прийти мої подільники, які були тоді сіли на хто на 2, хто на 3 роки. Я знаю, що таке те саме СІЗО СБУ, знаю, що таке Лук'янівське СІЗО. Це 2 роки мого життя за ґратами. Ще рік був в Харківської тюрми, де казали, що почувствуєш, що таке Харківська область. І там нас так само, ми для них були вороги і туберкульозна зона, на яку я попав, там казали, ти звідси живим не вийдеш. Але ми всі ще живі, кажуть, мало. Все починається з малої кількості. Перші намети ставили так само, сотні. Мільйони появилися потім. Так само сьогодні нас тут сотні. Але мільйони вже в цьому році будуть. Мільйони, на жаль, не ті, які готові жертвувати собою, а ті, які прийдуть, коли вже
коли вони почнуть відступати. Сьогодні влада ще сильна, вони один одного готові рвати, але вони не рвуть, тому що те, що вони при владі, тільки через те, що вони між собою домовляються. Але скоро вони будуть один одного здавати. І тоді вже ми підемо в наступ. На цьому місці ще в радянські часи говорили вірші. Їх потім садили дисидентів, кого на 10, кого і на 15 років. Сьогодні сюди має прийти Степан Хмара, він зараз в дорозі. Прийдуть, я думаю, і інші політв'язні. Одне покоління передає свій прапор боротьби нашому поколінню. Я думаю, що скоріше всього сьогодні Порошенка тут не буде. Він не буде сюди їхати, буде пояснювати це тим, що я не хочу протистояння. Сяде на вертоліт, полетить в Канів, скаже, я на могилку полетів. Хай летить. Хай летить, але те, що ми тут, те, що ми прийшли сюди, і він сюди не прийде, це також буде наша перемога. Сьогодні сюди прийдуть багато партій. Я хочу завершити тим, що написано тут. Про вольну сім'ю. Ще були такі слова. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Щоб всі патріоти нарешті об'єдналися. Тому що тут будуть сьогодні 10 організацій проводити 10 акцій. Але коли ми об'єднаємося, тоді буде і перемога. Слава Україні! Слава! Україна без Порошенка! Сивий! Товариство, з вашого дозволу зараз дам слово кіборгу, людині, яка пройшла всі пекла російсько-української війни, людина, яка неодноразово була поранена, Андрій Пастушенко. Будь ласка, дуже сильно. Доброго здоров'ячка, шановна громада. Добрий день! Товариство, мені дуже гірко після всього того, що ми робили, зробили, чогось не доробили. Мені зараз дуже гірко дивитися на ці всі наслідки, на те, якою стала Україна, як багато хто думає в результаті нашої роботи. Вони мені пишуть в лічку, вони мені кажуть при зустрічі, от дивися, Сивий, до чого ти доборовся. От дивися, яку ти Україну зробив. Тобі твої батьки лишили набагато кращу Україну, ніж ти сьогодні, якщо ти завтра крякнеш, ніж ти залишиш своїм дітям і онукам. Да, це фактично так. Але я хотів не цього. І всі ви, і всі мої побратими, живі і мертві, вони зовсім не цього хотіли. Вони хотіли квітучої, сильної, соборної України. Але її сьогодні немає. Немає тому, що ми робимо по-голотяпськи все. Ми робимо все, не маючи конкретно визначеного проекту, не маючи плану, не маючи між собою согласия і дружби, не маючи між собою погоди. Ми маємо всі, як один, забутися за все те, що сьогодні рве українців. Забути за те, що розділяє українську націю. І дивитись тільки на те, що її об'єднує. І на основі цього творити нову Україну. Але найперше, для того, щоб побудувати велику гарну будову, замок нової України, ми маємо п'ятно застройки, я як будівельник вам кажу, розчистити і забрати оцю от гниль. Забрати і вичистити до ціліка і будову нову, нової України поставити на гарну, цілу, материкову основу і на ній закласти гарний фундамент. Тільки тоді ми зможемо будувати, ще тільки будувати гарну Україну. Я вам не обіцяю, що зараз ми поміняємо владу, знімемо цю... Виженемо, і післязавтра вже, як тільки сонечко зійде, все буде дуже гарно. Не буде цього. Нас чекає не тільки великий бій
не тільки велика кров, да, кров, але й дуже важка, важка робота. Тому що шаблею, кулеметом ще ніхто нічого не побудував. Ми маємо взяти в руки робочий інструмент, і ми маємо бути до цього готові. І тільки тоді ми збудуємо нашу славну Україну, якій буде слава Україні. Героям слава! І нашій нації буде слава! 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 Дякую, побратиме! Товариство, зараз я прошу підійти до мене представників громадських організацій, які хочуть виступити. Я знаю, що у нас є представники з Вінниччини. Там близько півтора десятка громадських організацій вже об'єдналися і координують свої дії. Також прошу підійти їхнього представника, які виступить зараз. Товариство, зараз даємо мікрофон представнику ветеранської організації з Кременчуга. Як звати вас? Юрій. Другу Юрію, будь ласка. На дві сторони, краще буде. Брати і сестри, ми сьогодні прийшли, всі ми знаємо, чого ми сюди прийшли. Сьогодні великий день, річниця нашого великого чоловіка, якого любимо, поважаємо не тільки ми, а багато народів світу. Його твори перекладені на більше як на 100 мов світу. І його слова з будь-якого твору, вони вистраждані його душею і пройшли через його величезне безмежне серце. Честь і хвала йому. І слова його є дуже доцільними і на сьогоднішній день. Україна. Величезна, чудова країна з величезними матеріальними ресурсами. Люди, які тут проживають, українці, є надзвичайно щирими і добропорядними людьми. Але чи Богу так угодно? Чи це ми самі, напевно, довели самих себе до такого жалюгідного стану? Його слова: повставайте та вставайте, кайдани порвіте і ворожою злою кров'ю волю окропіте. Чи не доцільні ці слова на сьогоднішній день? Доцільні. Люди добрі, знову ж таки звертаюся до вас, брати мої і сестри. Я 3 роки провів на російській війні, російсько-українській війні. Я недавно тільки прийшов додому. Я не люблю, коли нас називають, ви наші герої. Ми чоловіки і жінки в тому числі, які виконували і продовжують виконувати свій громадянський обов'язок, як наші діди і прадіди. І не героями. І я не вважаю себе учасником АТО, тому що це була не антитерористична операція. Це була і є війна на тотальне знищення кращих представників, молодих людей, генетичного фонду нашої держави. Це злочин проти майбутнього. Безпритульні діти, які ходять по залізничним автовокзалам, ходять по вулицям наших міст і сіл. Жінки, які перестали бути жінками, тому що вони згорбатілися на цю владу вже. На сьогоднішній день мільйони українців знаходяться за кордоном, в тому числі в Росії, тому що їм не дають тут заробити гроші і жити достойно людині 21 століття. Наші жінки виносять горшки, вибачте мене, в Західній Європі з-під престарілих багатих людей. Це майбутнє нашої держави. Та хай Господь милує і відвертує. Мої дочці, в мене дорослі сини, 2 сини і онуки. І дочці мої 4 роки. Я коли подивився по телебаченню, подивився в інтернеті, що ці люди, якщо можна їх так назвати, в формі робили з нашими побратимами. Їх ставили вже на коліна під Іловайськом. Їх проводили по Донецьку на День Перемоги. І кидали в них бутилками, мусором, і змили за ними асфальт. Ми простимо їм це? Ні! Ні! Бо якщо ми їм простимо, то нам не простять наші діти і онуки наші. Люди добрі, побратими мої, так як я є представником
організації громадської «Ветеран міста Кременчук», хоча я сам з Вінниччини, до речі, ось ця істота є моїм земляком з Вінниччини. Я не буду про нього розказувати, як про людину. Не потрібно. Хай він боїться Бога, хоча в нього свій Бог. Іуда в нього Бог. Шановне панство, брати мої, хто воював, я ще якось приходив після госпіталя, я виступав теж перед громадою на Шевченківські дні в Кременчуці і просив своїх братів, не дайте себе втягнути в політичні ігри, не дайте себе використати ось цим псевдопатріотам, псевдоукраїнцям, яничарам, тільки яничарам їх можна назвати. Це похруч, це генетична помилка. Все, все, я завершую. Шановне панство, не дайте себе втягнути в політичні ігри оцих псевдоукраїнців. І не зводьте свою енергію, не тратьте свою енергію на те, що у нас не провезли в маршрутному таксі. Хоча це теж важливо. Але не потрібно на цьому акцентувати свою увагу. Ми любимо свою країну, ми любимо свою Україну. І ми, як на війні, маємо виконати нашу задачу і залишитися при цьому живими. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Спасибі! Товариство! За ту інформацію, яка в нас з'являється поступово, він вже не повинен тут бути, нібито вже якісь плани на Канів з'явилися. Ось. Ще там щось. Ну зараз не про це. Товариство, перед тим, як дати слово ще добровольцям російсько-української війни, а за ними готуються виступити представники громадських організацій, які об'єдналися вже в спільну дію. Товариство, хочу вас повідомити, що буквально 10 хвилин часу тому, от фотографія, хто побачить, хто ні, оце Юрій Левченко. Наш народний депутат України, який постійно з народом, який приймає участь завжди в всіх заходах, який сказав, згадайте його слова, що він би ту Верховну Раду спалив би, якби йому була така можливість і нагода. 10 хвилин назад його було жорстоко побито. А де? Він зараз в крові на Лук'янівці. Мінти повідверталися, його побили тітушки, ніхто за нього не вступився. Зараз там швидка допомога. В якому він стані, от зараз от, ну, він при тямі. Він при тямі, весь крові. Розумієте? Як він сказав, там, до речі, зараз іде незаконна забудова, там людські гаражі зносять і між будинками хочуть побудувати чергову свічку, черговий забудовник. Так от, коли він сказав, що він зараз їде на Майдан сюди до нас, його просто взяли і побили. Реакції від поліції нуль. Розумієте, до чого ми йдемо? Зараз, якщо ми проковтнемо ту ситуацію, яка сталася біля Верховної Ради, коли ця влада бандитська повела себе як у той шакал, який дочекався своєї жертви десь, яка була самотня і не могла очікувати на підтримку і на підмогу, якщо ми цьому шакалу не дамо гарного копняка і фактично, як я сказав, проковтнемо ту гірку пілюлю від цієї псевдовлади, то фактично нам гріш ціна. Ми нічого не варті і нам нічого робити на цій землі. І як сказав тільки що попередній виступаючий, нам треба їхати збиратися десь якимось полякам задимити. Товариство, ми повинні бути гідними. Гідними того подвигу, який звершували наші пращури. Повинні бути гідними того подвигу, який звершують зараз сучасні борці за волю України. Товариство, зараз прошу всіх підготуватися, хвилин за 15 будемо робити покладання квітів приблизно по часу. Зараз я дам слово також добровольцю російсько-української війни, другу Юрію, будь ласка. І разом з другом підходьте, у вас 2 хвилини. Постарайтеся вкластися, дуже прошу. Добрий день, браття. Хочу звернутися в першу чергу до так званої міліції наших, охоронників, нацгвардійців. Так трапилося, що я добровольцем пішов, не багато мені років вже, і трапилось так, що змушений був іти не в збройні війська, а в Національну гвардію. 14 років я там відбув, 14 місяців я там відбув від дзвінка до дзвінка. Так от, браття, Національна гвардія, хочу звернутися від імені людей, які пройшли той пекло там, так? Не ставайте проти своїх же братів, українців простих.
братів, які пройшли цю війну, згорені, побиті, згорьовані, з травмами душі вони прийшли. І сьогодні бачать це все на свої очі, це неможливо дивитися, любі браття. І також я хочу декілька слів сказати про нас, українців. Те, що ми є. Сьогодні все ж таки свято нашого пророка. Дозвольте зачитати декілька слів. Ну, своїх слів таких написаних. Ми українці, з крові і плоті. Життя проходить все в роботі. Ми добре вміємо працювати на підприємстві, біля хати. Буває, ходимо в кіно. Своє ми робимо вино. Гостей же щедро пригощаємо. Повірте, не одним лищаєм. Коли все добре, заспіваєм. Та так, луна йде над гаєм. У нас дача всіх уже така. Тож затанцюємо гопака. Весела вдача, та не доля. Ніяк знайти не можемо волі. Вже котрий рік її шукаєм. І понад лісом, понад гаєм. Дістали вже і за моря. Є й та земля. Там земля, та не своя. Чужі далекі стороні. На чужині, мов на війні. І тужимо в чужих краях. Немов поранений той птах. Загоїмо душевні рани. Та й повертаємось до мами. А мама щедро зустрічає. Ще й короваєм пригощає. Матуся, ненько Україна, ти в нас завжди, одна єдина. Дякую, браття. Слава нації, слава Україні! Доброго здоров'я всім, які зібралися тут біля великого Кобзаря. Які зібралися біля великого Кобзаря. Слава великому Кобзару, слава Україні! Героям слава! Шановні друзі, справа в тому, що ці всі наші події, які тут відбуваються, вони відбуваються по одній простій причині. На сьогоднішній день ми маємо головний документ України – Конституцію. Конституцію України. Добре. На жаль, Конституція є, держави української немає. Є держава бариг, є держава клятих відступників. Є держава мафії. І якщо щось станеться, не дай Бог, всі ці мародери, вони будуть сидіти за кордоном. Ми будемо з вами тут залишатися для того, щоб спасти і зберегти Україну. Але для того, щоб зберегти і спасти Україну, коли вони уїдуть, коли вони порозбігаються, очевидно, що нам потрібно зробити слідуюче. Ми повинні сьогодні в суспільстві зініціювати на вибори піти, вибрати одну кандидатуру, дати йому вибрати із учасників війни людей, які будуть складати команду, і на виборах підтримати цю людину. Тому отой рух, який сьогодні буде ширитися по Україні, ми повинні зробити оцю єдину справу. І тоді політичні партії ці всі, вони будуть зайві, вони взагалі зайві. Повинна бути одна партія, український народ. На цьому все. Дякую. Слава Україні! Зараз вінничани, потім іди, добре? Так, товариство. Всі разом вставайте. Товариство, зараз надаю слово. З вашого дозволу, цим чудовим людям, які є також, підніміться, будь ласка, вище, щоб вас було видно, які є також учасниками російсько-української війни, вони представляють громадські організації, які вже об'єдналися, незалежно від якихось там певних своїх переконань чи поглядів, об'єдналися заради спільної мети, спільної української, соціально-національно справедливої, соборної, самостійної держави. Будь ласка. Бажаю здоров'я громадам. Хочу сказати, подивись, Тарасе, встань і подивись, що ми натворили. Я з перших днів, я знав, що це війна, це дійсно війна моя. Не та, Нагорний, Афган. Я з перших днів, з 10 квітня, я все рвався ногами в воєнкомат бив. Просив, що візьміть мене. Я вмію працювати, я вмію захищати. Ми з сином
разом були під Мар'їнкою. І коли хлопці залишилися, і мені не буду казати, хто нас покинув, але я пішов цих хлопців забрав. І розмовляв я з вором в законі. Коли він мене спитав, хто ти такий, я йому сказав. Лучше вам це не чути. Він спитав, ти хто? З наших? Ні, я в себе на землі своєї. І більше кажу, тому що я був в 10-й блокпост, де хлопців положили, які стояли з зачехленими БМП. Вони не готувались до цього. Я їздив туди і там стояв обороні. Нас тільки було два морських піхотинця, два десантики. Більш нікого. Автомати і дві гранати в мене. Перший бронежилет я надів на себе, який був политий кровлю мозгами моїх хлопців. Хлопець, який зі мною їхав, фамілія Піда. У мене рукавиці залишились того хлопця. Я не знаю, як матері передати. І я з того 10-го блокпоста стояв рядом, де ці башні були скручені. Я це все бачив, як ці тіла горіли. Це було перше, горе було принесене 51-й бригаді. Я служив українському народу батальйон тактично-оперативного реагування. Я був батько для своїх хлопців. Для мене не було ні такого, що я не міг виконати. Ми їхали, міняли печиво, свій пайок для того, щоб привезти запчастини. І коли командуючий округа Північ, який приїхав туди, мене гнали пеньками з частини, я за сутки піднімав по 20 машин. Для мене не було чи то танк, чи то мотолига, чи то беха, я їх ремонтував. І коли командуючий округу Північ прилетів на Ровенський полігон, коли ми тягнули ту техніку із-під Володимира Волинська, я дійсно служив з тими хлопцями з Західної України. І коли ми їхали цих 200 кілометрів на Ровенський полігон, і командуючий сказав, ви приведете за два дні цю техніку, піднімете, яка була поставлена в 85-му році. Я піднімав її, і хлопці йшли. Ішов я, замикаючи сюди колони. І коли я йшов, я цих хлопців всіх підбирав. У мене не було сна, я пив той бензин в ту всю шабалу, яка там була. Хлопці, хто мене почує, побачить. Хлопці, привіт вам. Низький уклін за те, що я дійсно з вами був і знаходився. Там не міг я їх покинути. Коли мене вже вивозили в Дніпропетровський госпіталь, я звідти тікав назад на передову. І на тої передової не міг покинути, тому що в мене там син був. Син пізніше був вже в госпіталі, а іще там був. Але до чого веду увагу? Що коли там їхали по Західній Україні, питали мене люди, куди ви, хлопці, нас покидаєте? Що ви творите? На кого ви нас покидаєте? Там люди дійсно були, які нас проважали. І я дуже запам'ятав маленького хлопчика, який десь під Луцьком юркнув за шинами автомобіля невеличкий і спитав. Солдати, куди ви їдете? Я кажу, так, їдемо на схід. А от наша громада заколола порося, так ми завтра вам винесемо. І він поставив кусочок хліба, сала, я його обняв. А він каже, якщо у вас зброї немає, так ми вам винесемо. Героям слава! І коли Порошенка вибирали, я там був. Але я одне хочу сказати. Я туди покласти квіти хочу вшанувати. Ні, не складай. Понад усе! Понад усе! Понад усе! Прошу, що я радий, що я родився на своїй Україні. Велике спасибі, низький уклін вам. І низький, вибачте, отакий уклін українській раді. По Україні! Героям слава! По Україні! Героям слава! По Україні! Героям слава! Дякуємо вам! І вам спасибі! Ковальський Валентин Дмитрович, голова спілки учасника АТО міста Кмінника та Кмінницького району. Голосніший мікрофон, блядь!
чим голосуєте? Шановне товариство, сьогодні ми зібралися для чого? У нас сьогодні є узурпація, тиранія. Вінницька область сьогодні об'єдналася, 18 громадських організацій різних районів міста Вінниці об'єдналися в координаційну раду для того, щоб скоординувати свої дії. Ми закликаємо всі області зробити те саме. Вінницька область дала сьогодні Україні цього узурпатора. І Вінницька область повинна перша стати для того, щоб його зняти. Сьогодні по Вінницькій області доповідаю. Є важкий, сильний тиск на те, щоб не прийняти різні, ми подаємо всі райони резолюції про те, щоб засудити ту дію, яку була. Сьогодні йде великий тиск, але в Бершаді вже прийняли. Це перший в Вінницькій області район, який сесія районної ради прийняла таку. По Вінницькій області перший. Сьогодні ми об'єдналися для того, щоб зняти цю владу. Я хочу передати слово ще нашому земляку, землячці, Світлані Бевс, яка була в Айдарі, пройшла війну і сьогодні теж з нами. Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, ми сьогодні тут, щоб об'єднатися проти цього свавілля влади, виступити єдиним фронтом, єдиною силою. Ми маємо не дозволити і перешкодити тому, що б'ють наших побратимів, б'ють мирну демонстрацію. Це вияв бандитизму, це знущання над людською гідністю і честю. Те, що ми мали сьогодні, 3 числа під Радою. В Айдарі в 14-му році ми жили за принципами Майдану. З Майдану сформували сотні, і так сотнями і пішли збройне формування Айдар. І Айдар по цей день воює в зоні АТО. В українсько-російській війні. І скільки втрат, які ми маємо сьогодні, ви знаєте, вони не мають бути даремними. Ми не повинні дозволити знущатися над нашими побратимами і над пам'яттю героїв. У Вінниці в нас стався дуже прикрий випадок. Це фактично терористичний акт скоєно. У нас вкрали підло серед ночі пам'ятник Шевченка. Коли ми поставили інше погруддя Шевченка, народне погруддя за народний кошт, його знову забрали. Це фактично був вчинений акт, терористичний акт. Перше погруддя було встановлено під час Революції Гідності за кошти народу. Друге погруддя ми також встановили за власний кошт і поставили на центральній площі міста Вінниці. Попросили, звернулися до правоохоронних органів, щоб вони несли відповідальність і здійснювали охорону цього пам'ятника величного. До речі, у Вінниці по цей день немає жодного гідного пам'ятника Шевченка. Є лише 2 погруддя, тепер уже 2, тому що пам'ятник Шевченка з центральної площі вкрали погруддя. І є культурно-художня паркова композиція із 3 осіб. Там Шевченко з дітьми в дворику музейному розташований. Артем, здравствуй. Наше народне погруддя, яке ми охороняли цілодобово з 4 лютого цього року по 23 лютого, вночі, о 3 годині ночі, нагнали тітушок цілу площу, і під охороною поліції був здійснено терористичний акт вандалізму. Викрадено погруддя Шевченка, завантажено на вантажну машину, де були заклеєні номера, і в супроводі поліції була машина, забрала це погруддя від нас. Ганьба! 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 Це, ви знаєте, просто нищать наші українські символи. Це є вияв українофобії. Сьогодні влада бореться проти українців. На тому місці був споруджено пам'ятник,
абсолютно без якихось позначень. Тобто там немає навіть підписів. Крім «Борітеся, поборете ТГ Шевченко» і «Мертвим, і живим, і ненародженим». Нічого більше не написано. Пам'ятник у вигляді покруча, який проростає з карти України. Карта України розп'ята штирями, і на тій штирі наколені 107 квіток, які символізують душі героїв Небесної Сотні. Тобто героїв Небесної Сотні у Вінниці сьогодні підняли на палю, посадили, як в часи козацтва козаків. Так зганьбили пам'ять героїв. Оцей пам'ятник, його навіть не можна назвати пам'ятним. Ми, коли нашу вінницьку делегацію приїхали в Київ, виступили на Юніані, ви це можете побачити в Ютубі, наш виступ. Цей пам'ятник було названо надгроб'ям над Україною, Галиною Яблонською, яка очолює тут в Києві теж рух шевченківський. Було дуже багато наших прихильників. Але попри все, попри те, що ми боролися, що ми встановили цілодобові чергування, ми щоденно проводили шевченківські читання біля пам'ятника. Ми все рівно не змогли захистити свого Шевченка. Але він з нами в душі. І це найсвятіше в українській долі. Шевченко є гетьманом Майдану. Посварити Шевченка з Майданом – це є нонсенс сьогодні. Тому що він був обраним гетьманом Майдану. І Шевченко, його кобзар, був обраним духовною ідейним законом України. Кобзар. Ми приїхали покласти квіти біля пам'ятника Кобзаря в Києві, тому що в Вінниці ніде покласти квіти сьогодні. Наш пам'ятник відібрали. Ми підготували звернення сьогодні від нашої координаційної ради Вінниччина, яка об'єднує уже разом понад 30 громадських організацій. І в цьому зверненні засудили отой випадок, який трапився по розгону Вінницького Майдану і по побиттю наших побратимів під Радою. Ми закликаємо об'єднуватися всі області України для того, щоб виступити разом єдиною силою сьогодні проти свавілля цієї влади. Дякуємо. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Слава Україні, товариство! Зараз даю мікрофон людині, учаснику Революції Гідності, учаснику того намотового табору. Павло Ріотов. Павло Ріотов. Давайте, кажіть слово. Дуже бойовий казак. Слава Україні! Його бою. Слава! Його з лікарні витягалися. Вітаю вас, славне товариство. Нічого не цього. Що я хочу сказати вам? Ближче мікрофон до рота. Шановні! Відносно, от я подивився, наскільки нас мало. Ото дійсно українці. А остальна хохляндія сидить біля телевізорів. От-от. Так чи ні? Так. На диванах лежать. Вимирою насиджують, і дифірамби співають, і чекають, поки їм 5 копійок кинуть. Не буде того, не буде, скоро не буде у вас і 5 копійок. Ви зараз лайдаків б'єте. Так запам'ятайте на все життя, як мій батько казав. І козаки казали давно, з самих початків козаччини і всього іншого. Воля здобувається на гострі шаблі! Інакше вам не здобути волі! Молодець! Ви бачите, що твориться? Ви що думаєте, що ви живете в Україні? Ні, шановні. Ви живете в хахляцькому каганаті, який вони будують. Ви пам'ятаєте, чим скінчилося то все?
Великий князь Святослав розбив хазарів. Тепер наша черга, шановні. Молодець. Наша черга. Якщо ми дозволимо того, це козак. Нам кінець. Не буде України. Будуть ложкомийки, горшки носить по Європах. А героїв знищать отам. На Донеччині. Воно і було запрограмовано, вся програма та є. Патріотів на бойню, розумних, толкових хлопців молодих за кордон, нехай там будуть. А тут ми хапнемо вже не нашу українську землю, а їхню, каганацьку. Ось до чого ведеться. Не потрібна мені та довбана Європа. Мені потрібна самостійна Україна. За те стою, за те й козаків закликаю. Хлопці, не забувайте заповіти. Воля на гострій шаблі. Я пройшов 4-та сотня козацька Майдану. Ми билися про все і як могли. За що загинули наші хлопці? Перша наша втрата була Максим Шевко. Козак дійсний і достойний. Він віддав життя, спасаючи людину, а його встрелили. І ці падлюки ще до сих пор не понесли ніякого покарання. І не понесуть. Як не понесуть оті вбивці, які вбивали нас біля Верховної зради тепер. Я знаю, за що мене вбивали. За жовто-блакитний прапор і за козацький прапор. Били двічі падлюки. Вони є, персонально кажу, для всіх, для всієї України, для всього світу. То є злочинці. Вони давали присягу народу України, а не тим падлюгам, які сидять при владі. Вони є злочинцями. Як та сама так звана поліція, якою не можна назвати навіть поліцією, я не знаю взагалі, як це лайно назвати. Подліція. І Національна гвардія, яка зараз підпорядкована так званому президенту. Я не вважаю його не президентом, тому що він прийшов до влади в результаті державного перевороту. Тому що президентство він отримав. Президентство отримав. Від нелегітимної Центральної виборчої комісії, так само, як і Верховна Рада. Тому вони не є дійсними очільниками держави. Що ще хотілося би сказати? А скажу вам ще одне. Хлопці, не забувайте. Не забувайте. Воля на гострій шаблі. І ще я хотів би додати. Чому шабаш такий твориться в Україні? А тому, що позбиралися збіговиська деяких хапух, які заснували себе безліч партій, їх розігнати всіх. Якщо не будемо жити по старовинних козацьких звичаях, не буде в нас держави. Партії геть! Всі! До єдиної! Це збіговиська хапух і барих, які носять собі один до одного мішки гроші за свої довбані голоси. Вони є зрадниками України. І мають понести покарання відповідне за зраду держави Україна. Слава Україні! Героям слава! Молодець! Розрішите. Ідіть під заховуйтеся. Розрішите. Давайте. Швиденько скажіть. Я вибачаюсь. Юрій Кривенко, Вінниця. Шановні українці, шановні українці, дорогі мої побратими, дуже приємно бачити вас всіх тут і вклоняюсь за те, що ви тут зібралися. З великим болем думаєш про те, що зараз діється в нашій державі. Ще з більшим болем неможливо дивитись на те, як наші хлопці позбивали з ніг, покалічили. Не поставили на коліна, а позбивали з ніг. Я військово-польовий хірург, я в 2014-2015 році в вашій крові
вибачте, не хочу такого слова стати, купався. Але ми берегли кожну краплю вашої крові. І я закликаю всіх поліціянтів, які, як ви не знаєте ціну цієї крові, то я вам скажу, що наша крапля крові варта дуже багатого. Дуже багатого. І бійтеся народного спротиву. Не робіть беззаконня. Люди, я вас дуже прошу, з тим, що ми маємо, нам треба гуртуватися, об'єднуватися і діяти на благо нашої неньки. Слава Україні! Товариство, зараз перед тим, як продовжити, запрошую всіх покласти квіти до пам'ятника пророку української нації Тарасу Григоровичу Шевченку. У кого є квіти, давайте покладемо їх. Ти роздати, кого немає? Кого немає, треба роздати. Да. Товариство, кого немає квітів, тут є. Тут є, можете взяти. У кого є квіти, товариство, прошу прийти покласти квіти. Добрый день, Виктор. Привет передаю из Киева от памятника Шевченко. Товариство, у кого є квіти, будь ласка, проходимо, кладемо до пам'ятника пророку української нації Тарасові Шевченко. Григорову.
Мне очень понравилось кияне, это мне понравились венечане, которые сказали, что у них есть координация, которая приехала. 20 организаций, мне подсказывают. Шановні присутні, командир громадського формування «Щит» міста Білої Церкви Богдан Шкарівський. Сьогодні велике свято для нас, українців. Свято Тараса. Сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка. Хотілося привітати абсолютно геть усіх. І тим, що сьогодні не допустили ще одного ідіота до покладання вінків, квітів до Тараса Григоровича Шевченка. Велике спасибі, що ви все-таки прийшли. Велике спасибі вам. Багато було сказано про те, що ми можемо отримати перемогу тільки тоді, коли об'єднаємося. Ми всі різні, але як би там не було, повинна бути якась координація дій для того, щоб можна було отримати перемогу. Я хотів би сказати, в Україні розпочався проект «Небесний Єрусалим». Це не тільки та війна, яка у нас зараз іде. По цьому проєкту Порошенки повинні здати пів України, 5 областей, Крим вони вже здали. Це їхня домовленість між, вибачте, жидами, російськими, сіоністами і нашими українськими. І тому на сьогоднішній день ці хлопці, які стоять, охороняють, вони охороняють своє нещастя. Подумайте, про що я сьогодні говорю вам. Тільки тоді, коли ми зупинимо сіонізацію України, Україна буде Україною. Про це говорив Тарас. Про це говорять на сьогоднішній день геть усі свідомі українці. Шановні свідомі українці, я дуже вас прошу. Ми різні люди, але ми українці. Говорили про Конституцію, але є речі, які набагато вищі, ніж Конституція України. Це українське звичаєве право. Тільки тоді, коли ми будемо українцями в повсякденному житті, тоді буде Україна. А поки нас таких немає, ми маємо Хазарію, ми маємо Україну, в якій нічого українського немає. Я звертаюся до вас, шановні, подумайте про те, про що я сказав. Якщо не буде до 2025 року, ця кліка сіоністична збирається привезти сюди, в Україну, порядка 12-15 мільйонів жидів з Ізраїля. Якщо ви не усвідомите те, про що я сказав вам сьогодні, завтра буде пізно. Товариство, багато може про хтось просто говорити, виступати, щось засвідчувати, декларувати. Але, на жаль, поки що замало людей, які мають сміливість підійти відверто і по-чоловічому сказати, що ти не правий. От є одна людина, яка наважилася одній паскуді, вибачте мене, може комусь не сподобається таке слово, але просто банально дати в морду. От є такий Добкін у нас, поки що є. І є людина, яка йому дала в морду. Тому, товариство, даю слово тій людині, яка зробила це. Друзі, я хотів би сказати про те, що 4 роки назад тут була революція гідності в Києві. І Небесна Сотня – це герої світового масштабу на всі віка. Тому що люди йшли без зброї на автоматні черги і на постріли снайперські. А йшли вони за краще життя. Йшли за те, щоб Україна стала частиною цивілізованого світу. Там, де люди живуть захищені законом, де люди захищені соціально і економічно. І ми не маємо права, зупинитися. Ми маємо цю мету довести до кінця. Побиття поліцейськими ветеранів і людей біля Верховної Ради – це реванш тих сил, які отримали поразку 4 роки тому. Ганебних сил – це вбивці. Ганьба цій владі, що вони нікого ще не покарали за вбивство Небесної Сотні. Значить, ганьба! Ганьба! Ганьба!
ганьба цій так званій реформованій поліції, що вона після страшних злочинів міліції Януковича бере на озброєння знову ці злочини. Ганьба їм! Друзі, я хочу сказати наостанок, у нас усіх є обов'язок перед Небесною Сотнею, перед їхніми рідними, перед героями, які загинули на війні. Це побудова України, цивілізованої європейської України. Ми будемо все для цього робити, і ми будемо вимагати від влади, і ми будемо відставляти, ми маємо повне право вимагати відставки тих, що зрадили ідеали революції, ідеали Небесної Сотні. Слава героям Небесної Сотні! Слава героям війни! Слава! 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 Оля! Товариство, дивіться! Товариство, дивіться, ситуація там ускладнюється з того боку, де побили Юрка Левченка. Там зараз швидка, в якому він стані точно невідомо. Він є моїм другом, є моїм побратимом. Зараз я прошу тих, хто, з ким я мав поговорити, я зараз почуся буду говорити. Тут залишається Дмитро Гутман. Ми тут повинні бути до 11 години. Я мушу з'їздити до Юрка Левченка. До речі, хто хоче підтримати Юрка Левченка, людину, яка не побоялася оголосити війну всій тій бандитській владі під куполом Верховної Ради, я теж запрошую поїхати зі мною. До 11 години ми повинні бути як мінімум тут. Обов'язково я сюди повернуся. Перед тим, як поспілкуватися з вами, окремо тут є кілька людей, з якими маю поговорити. Товариство, я зараз надаю слово Ользі, ви всі її дуже добре знаєте. Потім хто мікрофон буде координувати Дмитро. Ось він тут є, ви всі знаєте, він є блогером відомим. Тому, товариство, ветеран не АТО, а російсько-української війни. АТО це для барих, а правда це війна. Тому, будь ласка, Оля. Дякую, слава Україні! Ті, хто хочуть підтримати Юрка Левченка, я прошу зараз, я буду рухатися ось цими сходами до метро. До метро, будь ласка, йому дійсно потрібна підтримка. Один за всіх і всі за одного! З'їзди туди, потім повертаємося назад. Друзі, я собі сьогодні задавала питання, який найкращий пам'ятник ми зможемо збудувати для Тараса Шевченка, для воїнів УПА, для воїнів і героїв українсько-російської війни, для Небесної Сотні. Цей пам'ятник – це вольна, нова країна, де живе вільна людина, яка є господарем на своїй землі. Саме таку країну ми зобов'язані з вами збудувати. На жаль, зараз, як казав Тарас Шевченко, ми досі в кайданах. Тільки кайданах не фізичних, а кайданах корупції. В тих кайданах, що ми, на жаль, не управляємо ні своїм парламентом, ні своїм урядом, і президент не наш. Це люди, які служать не народу України, це люди, які в першу чергу служать олігархату, які їх туди поставили. Тому сьогодні заклик до усіх людей. Давайте відчуємо себе вільними, давайте боротися за нашу вільну країну. Давайте всі боротьбі не покладати рук, тому що як тільки ми ці руки опустимо, нас знищать. Коли нас, не нас, а воїнів АТО, беркутівці, поставили на коліна перед парламентом, перед тим органом, який має гарантувати Конституцію, повірте, це було в стилі сталінських часів, і ціль цього дійства була подавити нашу волю до спротиву. Принизити нас вони хотіли, вони намагалися. Але повірте, ми не здалися і не стали на коліна ні після того, як нас морили голодом, ні після того, як розстрілювали інтелігенцію, ні після того, як нас намагалися закинути в Росію, але ми в 2014-2013 році також перемогли. Тому я переконана, що ми і зараз
на коліна не станемо. Я переконана, що нарешті, ми виконаємо волю всіх тих героїв, які загинули, і нарешті ми зможемо отримати ту владу українську, владу народу, владу не олігархів, яка дасть нам можливість просто, вільно, гідно жити у своїй країні. Ми багато не просимо і не хочемо. Ми хочемо, щоб кожного громадянина поважали. Ми хочемо, щоб кожна людина тут просто себе відчувала людиною, українцем, що він живе в своїй національній українській державі, яким керує українець і державник. Мені дуже соромно, мені реально соромно за те, що ми з вами після Революції Гідності дали можливість прийти до влади Порошенку. Тому що насправді це просто жадібна людина, яка, крім того, була одним з засновників партії регіонів. Але, на жаль, ми про це забули. Тому давайте зараз не робити жодної помилки. Давайте, якщо ми вже стали на цей шлях боротьби, давайте ми отримуємо у владі тих людей, які ніколи там не були. Повірте, якщо ми тільки когось одного, який був системою цієї старої системи, туди пустимо, ми нічого нового не здобудемо. Тому борімося, поборемо, нам Бог допомагає. І ми точно з вами переможемо. Слава Україні! Друзі, і я ще хочу нагадати, що зараз Україна дійсно прокинулася. Вона прокинулася. Ви бачите, сьогодні ми збираємося. 18 числа, наступну неділю, ми знову збираємося на акцію протесту. Ми знову будемо повставати не тільки в Києві, а в кожному районному центрі, в кожному обласному центрі. Наступного тижня, 18 березня у неділю, люди будуть виходити на свої площі і вимагати відставки Порошенка і повної зміни цієї системи. Також я хочу згадати про тих хлопців, які ще досі сидять за ґратами, тільки через те, що вони посміли сказати, що вони проти цього режиму і проти цієї системи. Також сьогодні, після закінчення цього віче, ми поїдемо до нашого друга Северіона, якого позавчора незаконно перевели до Лук'янівського СІЗО, який вже 4 місяці сидить тільки за те, що Порошенко сфабрикував кримінальну справу проти нього, тільки за те, що він виступав і підтримував рух проти Порошенка. Тому сьогодні ми підемо також символічно підтримати, і ми переконані, що всі наші хлопці, всі наші герої будуть дуже скоро на свободі, а за ґратами будуть сидіти зовсім інші. Слава Україні! Я відчув, що я ще потрібен в армії, пішов на контракт в 93-ю окрему бригаду. Я в АТО провів 3 роки, саме на війні. Але зараз що я хочу сказати? Я вже повинен був відпочивати, так сказати, зробив свою працю, але коли я побачив, що твориться тут в тилу, я зрозумів, що це війна не в АТО. Справжня війна от тут. Справжня війна в Верховній Раді. Справжня війна в адміністрації президента. Справжня війна от тут на барикадах Майдану реформ на Грушевського. Отут ми виборемо свою свободу. Тому що нашу свободу вкрали такі покидьки, як Порошенка, як Оваков, як Парубій, як всі ці, хто прийшов на крові хлопців. Вони вкрали нашу перемогу, вкрали наше майбутнє. Тому, друзі мої, давайте я буду коротко. Політика є політика, а народний рух є народний рух. Я за народ. Я завжди там, де буде народ. І я давав присягу на вірність народу України. Тому давайте єднаємось, давайте не будемо сваритися, давайте виходити кожен раз на кожен народний мітинг, підтримувати друг друга, підтримувати хлопців військових, допомагати волонтерам, поки ні ще можуть допомагати АТО. І разом до перемоги! Слава нації! Слава Україні, хлопці! Небайдужим вітання мої. Друзі, я вибачаюсь, хто загубив рукавичку кожану шкіряну? От біля прапора, от там слева. Зліва під транспарантом. Вітаю вас від імені міста Ладижин Вінницької області. Нас приїхало від Ладижина мало. Це стрім Румного Синка. Ми тут чому прийшли і що ви думаєте про Порошенка? Ми приїхали, ми донесемо до патріотичних.
мать нашого Ладезіна. Хоча і їх не так багато. Наше містечко грязно в болоті. Зря він сам туди пішов. Держава ж. Судьба мене трошки вибрала. Я можу сказати, щасливий тим. Стрім руху нових сил. Прокоментуй стрім руху нових сил. Прокоментуйте, чому ви прийшли сюди, що думаєте про Порошенка. Ну, ми прийшли в першу чергу виразити свій протест, а протест проти політики Порошенка. Сьогодні Порошенка мав тут покладати квіти, але на жаль, як ми бачимо, його немає. Можливо, він буде трошки пізніше. Але головне, ми хочемо показати, наскільки народ не підтримує Порошенка. Подивіться, ми з 8 години ранку тут, 9 березня, коли сьогодні офіційний вихідний день. І ми тут, щоб показати йому, що насправді всі його рейтинги, які він показує по телевізору, як його підтримують, це всього-навсього фейк. Фейк, якого не існує. Порошенка має задуматися про те, що потрібно сохранити нашу країну. А для того, щоб зберегти її, потрібно виконати деякі вимоги. Вимоги, які стоять ще з Майдану, і, напевно, не з Майдану 14-го року, а ще з помаранчевої революції. Недоторканність депутатська, яку він самостійно обіцяв декілька разів. Я пам'ятаю, коли Луценка ще йшов як депутатом, хотів стати, і у нього було скасую депутатську недоторканність. Де ці обіцянки? Чому обіцянки політиків залишаються лише обіцянками? Нам потрібно, щоб політики почали виконувати те, що вони. Ми за те, щоб політика стала дійсно народною. Тут... Як ви бачите, нема флагів політичних партій, хоча тут дійсно дуже багато політичних партій, починаючи з руха нових сил та й інших. І головне, за що ми стоїмо, це, звичайно ж, виразити протест. 18 березня буде новий, це вже не марш, напевно, а дійсно мітинг, тому що він пройде на Майдані Незалежності. Я запрошую всіх, хто може прийти, звичайно, і підтримати. Лише разом ми можемо зберегти та вивести Україну, нашу рідну державу, на новий рівень, який дозволить нам всім з вами жити по-новому, дійсно, але не так, як хоче Порошенко. Тому що жити по-новому – це жити краще, а не жити по-новому гірше, чим можливо. Вибачте, ми знаходимося на нижчому рівні, чим будь-яка держава, напевно, вже в світі. Ми колись завжди сміялися, що є держава Гондурас, але в Гондурасі живуть краще, ніж в Україні. Тому давайте щось змінювати. І змінювати мирним шляхом, шляхом волевиявлення народу. Дякую. Нема за що. Закликаю всіх виходити на мирні марші протесту заради того, щоб Порошенко пішов у відставку. Нам заграти! Правильно! Нам необхідно перестати бути наївними! Ми маємо перестати довіряти і вірити комусь! Ми маємо вірити виключно у щось, що можна побачити, перевірити і переконатись на власні очі, що нам не брешуть! Ми весь час обираємо обличчя, а не звершення, які стоять за цими обличчями. Нам підсовують і кажуть солодкі речі, на які люди просто легко ведуться. Ми маємо план. Хто не виконує цей план, має йти геть. Має нести відповідальність. Отже, 18 лютого ми збираємося на мирний марш протесту за відставку Порошенка, Луценка, Авакова і інших покидьків. Ми закликаємо всіх до об'єднання сил, тому що вони довели нас до краю, до відчаю, довели всю країну нашу. Вони довели до зубожіння найбагатшу країну Європи, одну з найбагатших країн світу.
Вони користуються нашими надрами і багатствами заради власного збагачення. Отже, люди, об'єднуємося, ми маємо бути сильними. Вони спеціально роблять так, щоб ми зневірилися, щоб ми їхали з цієї країни. Ми не дамо побудувати їм олігархічну країну, яку вони будують. Їм потрібна дешева робоча сила, мінімум кількості населення для обслуговування їх монополій. Але ми не зробимо, ми не дамо цього зробити. Ні Порошенку, ні Ахметову, ні іншим злодіям, які намагаються узурпувати владу. Вони обіцяли урізати інститут президентства, ліквідувати депутатську недоторканність. Вони багато чого обіцяли, але не виконали. Я вас закликаю до мирних акцій протесту. Нас має бути мільйони! Мільйони! Не здавайтеся! Слава Україні! Мільйони! Наша зброя! Це маска! Слава Україні!